На 5 тисяч гривень в порівнянні з лютим зросла вартість одного квадратного метра у гривнях у новобудовах Хмельницького. Про це розповіла членкиня Асоціації фахівців з нерухомості України Наталя Гладиш. Проте у перерахунку на долари вона не змінилась і становить в середньому 506 доларів за один квадрат. За словами ріелторки, вартість одного квадратного метра у новобудовах Хмельницького – одна з найнижчих в Україні. Хмельничанка Оксана розповідає, взимку вона прицінювалась до квартир у хмельницьких новобудовах, обирала оптимальний для себе варіант. Війна внесла свої корективи. До 24 лютого планувалося придбання квартири в новобудові, але з війною і взагалі ситуацією в країні не зрозуміло, як бути далі, тому що і ціни зростають, і невідомо, чи це житло буде добудовано, чи воно буде здане. Тому зараз зайняла більш таку вичікувальну позицію. Попит на житло у хмельницьких новобудовах після 24 лютого зменшився у рази, розповідає директор однієї з хмельницьких будівельних компаній Богдан Сенчук. Взагалі будівельна галузь в Україні, а і в Хмельницькому в тому числі, в такому лежачому, я би сказав, стані. Будівельні матеріали здорожчали в рази, просто там на 100 і більше відсотків. Крім того, піднялось паливо, тому і доставка матеріалів зросла. За словами членкині Асоціації фахівців з нерухомості України Наталі Гладиш, хмельницький ринок нерухомості одразу реагує на новини та події в Україні. Після ракетного удару по Вінниці ринок нерухомості на кілька тижнів затих, каже ріелторка. На сьогодні середня вартість квадратного метра, в залежності від забудовника, коливається в районі 19 тисяч гривень за квадратний метр. Люди важко приймають рішення на етапі фундамента придбати житло. Чому? Тому що, по-перше, нестабільна ситуація в країні, по-друге, вони не знають, як буде змінюватися законодавство, які технічні норми буде ставити держава, вимоги до забудовника для того, щоб ввести в експлуатацію. Це може бути і ті ж самі наявність бомбосховищ. Більше 40 будівельних компаній зареєстровано у Хмельницькому, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваверщук. За його словами, 20 із них у 2021 році подавали документи про початок будівництва чи здачу об'єктів в експлуатацію. Загалом минулого року в Хмельницькому здали в експлуатацію 200 тисяч квадратних метрів житла в новобудовах. Це є суттєво менше, ніж попередні роки, коли був своєрідний бум, там 14, 15, 16, 17 роки, але це досить непоганий показник. І 2022 рік розпочинався теж непогано. На рівні з 21 роком вже до 24 лютого було здано орієнтовно 19 тисяч квадратних метрів житла. Порівняно з 21 роком, де було 25 тисяч квадратних метрів за перший квартал. Нині пропозиції по новобудовах у Хмельницькому перевищують попит, каже Микола Ваврищук. Порівняно з іншими містами, в Хмельницькому будівництво триває. Ціна порівняно з іншими обласними центрами, як завжди, нижча. В нас завжди було нижче в Хмельницькому ціна. Це зв'язано і все ж таки з великою кількістю забудовників. З 1 жовтня уряд запускає програму «Доступна іпотека» під 3% для військових, правоохоронців, вчителів і лікарів. Для решти категорій громадян її планують запровадити з січня під 7%. Це підвищить, напевно, чи підсилить роботу будівельних компаній. Частково дасть якийсь позитивний ефект. Наталя Сідова, Нелі Шполак, Світлана Крентовська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.